Актор Руперт Грінт, який зіграв кращого другого головного героя у фільмі про Гаррі Поттера, таємно одружився. Такий висновок зробили британські папараці, які на вихідних застукали закохану парочку на вулицях Лондона. На знімках чітко видно, що у молодят є обручки на пальцях. Тільки у Джорджії воно на безіменному пальці, а у Руперта на середньому. Варто зазначити, що до цього 30-річний Грінт 8 років зустрічався з акторкою Джорджією Грум. А в одному зі своїх останніх інтерв'ю зірка фільмів про хлопчика-чарівника заявив, що готовий до одруження і хотів би мати дітей. Напевно, той самий момент, коли закохані вирішили офіційно бути разом, настав.